Звертаюсь до вас. Будь ласка, не піддавайтесь на провокації, тому що на сьогоднішній день влада буде робити все для того, щоб використовувати зброю, для того, щоб захищатись. Я прошу вас, уважно, якщо хтось вас закликає, іди штурмувати. Державні установи, це може бути дуже небезпечно. Я хочу звернутися до вас. Ми зібрались. У нас є чіткі народжується народ, український народ, який готовий і захищати, який готовий виступати за свою гідність. Зібралися тут, тому що ви вже розумієте, що таке Європа. Європа для вас – це захист ваших дітей. Нас не мають більше бити. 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 І ми здатні себе захистити у єдності політичних сил, громадських організацій, громадян. Ми маємо довести своє право на власну гідність. Ми маємо довести власне право на захист наших співгромадян, наших дітей, наших студентів, які тут чистими очима зібралися, щоб захистити своє майбутнє. І жителі Одеси, Дніпропетровська, Харкова, Донецька, других городов и сел Востока и Юга должны знать, что вы собрались здесь и ради их детей. Бо їхніх дітей теж не мають більше бити. Не мають більше бити. Я хочу сказати, що мої колеги-журналісти мають зараз подивитися на те, що відбувається на цьому Майдані, і правду говорити людям про те, що відбувається тут. Тільки правду. Правда не брехня. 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 Від вас, мої шановні колеги, залежить те, щоб кожен знав те, що тут відбувається, щоб не було жодних провокацій, щоб не пролилася кров. Це залежить від українського телебачення, від українського радіо, від інтернет-ресурсів. Якщо вони будуть правдивими, вони врятують життя своїх співвітчизників. Замислитесь про це. Провокаціям – ні. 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 Тільки європейська, єдина, демократична, соборна Україна. Про таку Україну ви завжди мріяли. І таку Україну ми з вами побудуємо. Слава Україні! Дякую, Маріталію! Шановні друзі, ми просимо до слова одного з лідерів Центрального комітету національного порятунку Арсенія Яценюха! Слава Україні! Дорогий український народе! Не ми перейшли межу,
Янукович перейшов межу. Тоді, коли за його вказівкою, тут на цьому Майдані, наші діти, студенти, молодь, 18-річні юнаки і дівчата були побиті цими потворами, які називаються міліцією. Він пролив кров наших дітей. Такого в країні ніколи не було. І він повинен понести за це відповідальність. Дорога громадо, тут або так, або ми їх, або вони нас. І ми їм ніколи не дамо можливості вкрасти країну, вкрасти наше майбутнє, знущатися над мільйонами українців заради їхнього блага, заради блага їхніх сімей, заради того, щоб вони жирували, а країна знищувалась. Сотні тисяч людей, які стоять тут, за якими дивиться весь світ, за якими спостерігає вся спільнота, повертають владу українському народу. Саме тому я закликаю кожного бути рішучими, ні одного кроку назад. Наші завдання. Перше. Ми створюємо загальнонаціональний штаб національного спротиву. Хто за, підніміть руку? Друге. В кожній області такий штаб повинен бути створений всіма політичними силами, всіма громадянами. І від Києва до Луганська. Від Луганська до Львова і по всій нашій Україні. Україна повинна повстати. Це є боротьба за нашу демократію. Ми приймаємо це рішення. Третє. Ми приймаємо рішення щодо розгортання національного штабу на Майдані! Четверте! Нас запросили київські профспілки і Київська міська рада, щоб якщо було голодно, то ми погрілися там! Так? П'яте! Тут безпосередньо на Майдані розбиваємо сцену і палатки. Так? Шосте. Дякуючи Попову, він вам уже будиночки привіз для того, щоб ми грілися. Тому будиночки повинні бути народні. Правильно? Сьоме. Ми, як парламентська опозиція, звертаємось до наших західних партнерів. Бандити, які сидять в приміщенні президента, кабінету міністрів і українського уряду, повинні відчути, що таке бити дітей, що таке давати незаконні накази, що таке знущатись з України. Санкції проти режиму Януковича! Далі! Восьме! У нас є такий орган, як Верховна Рада України! Доки там сидить банда з комуністів і партії регіонів, це не рада, а це зрада! Тому ми, як опозиція,
опозиційні сили, яких вибрали ви, вимагаємо негайно в парламенті голосування за відставку антиукраїнського уряду Азарова-Азірова! Ми не відійдемо звідси, поки уряд Азарова не паде! Так! Дев'яте! Є така потвора, яка носить звання міністра внутрішніх справ. Він виконував наказ, і він його давав бити наших дітей під суд і під кримінал. І десяте, є той, який знищив нашу надію. Є той, який хоче повернути Україну в темне радянське минуле. Є той, який думає, що він має право красти наше майбутнє. Є той, який поки що сидить в кабінеті президента. Після того, коли він відмовився підписати договір з Європою, після того, коли він дав вказівку бити наших дітей, більше такого президента в Україні немає! Що зараз відбувається поміж нас, те, за чим спостерігає вся Україна і весь світ, це не просто революція, це підняття національного духу. Ми з вами будуємо справжню Україну, нашу рідну європейську державу, якою буде гордитись кожен українець. І я хочу, щоб ви повірили в наші сили, знали, що наш дух свободи непереборний. Ні одного кроку назад до перемоги. Геть Януковича, геть цю банду, даєш український державний рух. Наша свобода і наша перемога тільки за нами. Ми з вами доведемо, що таке і хто такий народ України, який повстав. Слава Україні!